Денис Бігус у нас в студії. Добрий ранок. Привіт. Що лупано? Все, пробачте, зібралися. Спокійно. Кілька новин. Перше. Попереднє відео, а не це, яке ви зараз бачили, це був сотник Володимир Парасюк, відомий, який відмовився після проголошення... Сотник Володимир Парасюк після оголошення на Майдані Незалежності майбутнього складу Кабміну вийшов до мікрофону і закликав Майдан не розходитись, доки не стабілізується ситуація в країні. Ось його ультиматум був на Фейсбуку. Давайте подивимось конкретно цю сторінку. Моя вимога до Авакова була тільки через те, що не було виконано умову українського народу. Ми вимагали негайного арешту... Так, Бігус, закриємо негайно арешту всіх посібників кривавого режиму Януковича. Клюєва, Добкіна, Кернеса, Портнова, Лукаш, Царьова, Колесниченка, Олійника, бла-бла і всіх інших, що були задіяні в цих жахливих злочинах. Через це Володимир Парасюк закликав не підтримати кандидатуру кого? Авакова. Да, кандидатуру Авакова на посту прем'єр-міністра України. На посту міністра внутрішніх справ. У мене сьогодні щось, знаєте, з самого ранку живий ефір. Давайте ще, переходячи до нашого гостя, перед тим є повідомлення від Ольги Богомолець. Ольга Богомолець написала: «Я, Ольга Богомолець, сьогодні вночі відмовилась від запропонованої мені посади віце-прем'єра з гуманітарних питань в новому уряді. Повідомляю усім, що і надалі буду виконувати свою роботу, необхідну людям на майданах України та максимально сприяти єдності нашої держави». От така історія. Я хочу ще раз заспокоїти людей, які зараз п'ють валер'янку. Це люди, постійні глядачі Першого національного, які не звикли бачити стільки всього в прямому ефірі, в себе, що щось відбувається, весь час щось змінюється, хто ці люди, про що вони говорять. У нас весь час щось може змінюватися по ходу сценарію, і тому не зважайте. Технічні негаразди – це ж наша фішка. Гей! Справедливості раді нам теж непривично появитися на Першому національному. Да, Денис Бігус. Денис Бігус, мій колега, журналіст. Ми сьогодні запросили його з багатьох причин. З кількох. Група українських журналістів виступила з вимогою проведення дострокових виборів до Верховної Ради. Це не ти, ні? Да. Восени 2014 року. Ну, я можу показати, звісно, вивести це. А, ні, не можу. Не можу, так. Да. Ну, ось така історія, так. Да. Тому що мені треба тепер скролом вправо перемотати. Не виходить. Денис, все, да. Дякую. Геть сценарій, геть ефірну групу. По-перше, давай так. Ти один з тих, хто працює зараз над документами в Межигір'ї. Так. Да. Ти знайшов у Межигір'ї... тримав в руках протокол про там так зараз мов про називається Олені. Статут. Статут. Да. Розкажи, давай, розкажи про все по порядку. Да я даже не знаю, о чем рассказывать. Там, ну, в Межигорье, помимо всяких роскошных излишеств а-ля Хонка и прочее, находился офис, да, административное здание, в котором сидела, во-первых, компания, которая, собственно говоря, строила Межигорье и поддерживала его в рабочем состоянии, а во-вторых, по счастливой случайности, еще одна компания, Танталит, да, которая контролировала, ну, наверное, не всю, но значительную часть вот этой вот корпорации «Семья». Поэтому, конечно же, то, что успели проштрёдить и куда-то вывезти, ну, порезали, вывезли. А часть документов из архива, как вот мы по восстановлению понимаем, там самое интересное, финансовое, их утопили в Киевском море, а потом выловили и долго сушили в местной сауне. Но и документы, оставшиеся в архиве, там аккуратненько разложенные по папочкам, они, несмотря на то, что там хоздеятельность, какие-то мелочи, они тоже бывают очень интересные и познавательные. То есть вот... Ну, расскажи. Ну, я не могу... Вот в свете того, что любой какой-то там серьезный и интересный и впечатляющий журналистов, расследователей факт в отрыве от бэкграунда звучит как-то... Чекай, я, вот, я читаю я лучше твой Facebook. Смешную фигню расскажу. Я вот читаю твой Facebook. Да. «Я держу в руках том протоколов вскрытия издохшего оленя.
А час тому пролистывал следственное дело по гибели не подававшего признаков болезни тибетского мастифа. В 2011 году парень, умерший в СИЗО, удостоился отписки в одну странице, а тут протоколы и дела. А это действительно очень впечатляет. То есть, чтобы вы понимали, это действительно была корпорация, которая пришла надолго, да, чувствовала себя спокойно, и дело производства там на высшем уровне. Ну, особенно учитывая там важность, первое лицо, охраняемый объект, бла-бла, все такое. У людей, помимо огромного штата, да, на них, если я не ошибаюсь, вот в последние месяцы работало около 400 человек. Это штат компании вот местного ЖЭКа. Угу. Это да. У них было, ну, у них описывалось все. То есть записки на вход, на выход. Там есть такая вот стопка очень таких впечатляющих расписок о людях, которых словили на выходе, да, и они там, вот одна из них звучит так: я там такой-то, такой-то, такой-то убирал территорию граблями, нашел три луковицы, то ли не тюльпанов, крокусов, три луковицы крокусов, которые были найдены у меня при обыске на выходе, в чем я там глубоко раскаиваюсь, но я их не крал, я их нашел. Там есть огромная отдельная линия, там, скажем так, документа оборота, посвященная животным, посвященная псарне, оленям, уткам каким-то и всему прочему. То есть, помимо, ну, ввиду того, что животные дорогие и вообще там ко всему подходили очень серьезно, да, там действительно лежит несколько папок, которые посвящены расследованием обстоятельств гибели животных. То есть олень занимает, ну, реально такая вот папочка на несколько файлов. Слухай, ну, а якщо менше про олені, от із таких важливих якихось державних там розкрадань, є свідчення? Є. Наприклад. Ну, там. Ну, я повторюсь, да, если ты ждешь, я сейчас расскажу, что расскажи, что вы там нашли. Есть сайт Янукович Лікс. Есть сайт Янукович Лікс, да, на который все постепенно выкладывается. Давайте мы покажем вам, как выглядит этот сайт. Зараз я его вывел тут на плазму. Ну, там видно, да, видно. Не, ну он image снизу, нажми любую картинку. Да, мы зараз покажем, что не працює плазма, да? Не працює плазма. Введіть у себе тоді, будь ласка, Янукович Лікс сайт. Є такий національний проєкт Янукович Лікс. Над таким працює понад 10 українських журналістів. Вони, по суті, збирають документи, фотографують їх і викладають на сайт. І от прибутковий касовий ордер, там, якісь накладні, все-все-все. Да. Все пішло. Перезапуск. Я повторюсь, там основной массив документов, да, посвящен хозяйственной деятельности, и поэтому из них мы, например, можем узнать там о люстрах по... Люстры, которые стоят там 60 тысяч евро, да? Да. Чи ще дороже? 80 дороже. То есть о люстрах по 100 тысяч евро, о том, как... 100 тысяч евро – это больше миллиона гривен, я так понимаю. Ну да, и главное, в последнее время это все больше и больше миллиона гривен. Ага. О том, как выкладывалась искусственным камнем мозаикой лестница в одном из зданий, да, и вот эта выкладка стоила 1,5 миллиона гривен. То есть без камня, вот положить там эти... А, работа. Да, мозаичку выложить. Ну там же мастера, мабуть, из Вероны выписаны, да? А там есть, мы не знаем, зачем они приезжали, но там есть целая делегация вот французов. Видно, что они приезжали, месяц жили и, видимо, ну, что-то делали, потому что... Контролировали выкладку. Как вариант. Да, о том, что галеон этот... Плавучий ресторан. Его переделывали дважды, и он сжирал все больше и больше денег, потому что к нему там постоянно были уточнения, вот здесь мы подправим, здесь дорисуем. О том, что, могу ошибаться в цифре, да, о том, что сборка Хонки стоила там свыше 500 000 евро. Опять-таки сборка, вот положить эти самые, бревно на бревно. И там много такого, есть интересные смешные вещи формата там разных взяток, связанных с, опять-таки, вот деятельностью этого самого, да, деятельностью Межигорья. Ну, это милые, забавные штуки, там, а-ля мы заплатили столько-то за квитанцию и столько-то там стимулирования сотрудничества. И чеки подклеены, там, кофе, коньяк,
такие вот вещи. Есть штуки посерьезнее, но о них бессмысленно рассказывать просто там, вот просто так. Ми зараз показуємо кадри Межигір'я, як жив президент України. Да. І ви розумієте, яка історія цікава. Ну, це особисті речі, там, його, не знаю, як це називати. Да, пачериці. Да. Ну, це вже приватне життя. Давайте навіть просто про розмах. От в нашому ОСББ управдом за Майдан, а бухгалтер за Януковича. І тепер, коли це все стало явно, то ця бухгалтер каже управдому, що я в це не вірю. Я дивлюсь на це Межигір'я, це підстава, це все на візлі. Ну, тобто люди досі, от як зараз є глядачі, наприклад, того ж першого каналу, наприклад. Поміняйте бухгалтера. Поміняйте бухгалтера, так. Да. Ну, Янукович не поміняв вчасно бухгалтера, бачиш, і бухгалтерські документи стали відомі всім. У Януковича був замечательний бухгалтер, тому там ще і все чітко структуровано, підписано і да, але як з такими людьми вести діалог? Ну поясни, будь ласка. Як, не знаю, вони не вірять своїм очам. А вона туди є? Ну, свозіть її туди. До речі, про свозіть її туди. Те саме можна сказати і про Майдан. Людям, які вважають, що тут стоять фашисти, нацики, бендеровці і все інше, просто приїдьте на Майдан. Приїдьте, я готовий вам знайти спонсорів, які профінансують вам дорогу, якщо ви живете десь в Севастополі, в Донецьку. Ніхто вас тут не вб'є, не поб'є. Я не кажу, їдьте кудись, приїдьте на Майдан. Просто прогуляйтесь по цих барикадах, подивіться на ці портрети і, ну, просто пройдіться цими вулицями. Подивіться в обличчя людей, які є на Майдані, і ви зрозумієте, чи там фашисти, чи не фашисти. Але чогось цього не люблять, не роблять, слухають своїх депутатів. Я трошки перервусь. Тим часом у Верховній Раді. У Верховній Раді ми готуємо відео Сергія Андрушка з кулуарів. А от бачите, на ложі преси вивісили такий плакат «Кнопкодава на нари». Ви знаєте, що навіть фото Арсенія Яценюка в курточці було, там, де він тисне на дві кнопки. Ну, і багато зараз досить кнопкодавів стосовно твоїх висловлювань. Там написано, зараз, а от, цитата є моя з Фейсбука. «Депутати продовжують голосувати за сусіда». Це Денис каже. «Мені видиться дійсна наступна схема. Возле ради стоїть кілька чоловік з горкою брусчатки. В ложі преси сидить преса, бдіти своєвременно інформують. На выходе депутаты, голосовавшие не за себя, забрасываются брусчаткой. Я уверен, что эта инициатива соберет достаточное количество добровольцев, потому что с ЕС у нас как-то не складывается». Ну вот мне аргументированно объяснили, что это не оптимальный ход, и я согласен с комментаторами, которые утверждают, что намного более эффективно брусчатку укладывать сразу вот в ложу прессы, в ложу прессы и летать, да, оттуда. Да. Для этого нужны уже более там точные люди, но это работает. Повернемося до опозиції преси зараз. В ці дні о 5 ранку опубліковане звернення журналістів до Верховної Ради, таких, я б сказав, провідних журналістів. Але зараз давайте покажемо відео Сергія Андрушка з кулуарів Верховної Ради. Добрий день, я зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де з'явилися, де встановили ось фотокартки загиблих людей під час зіткнень на Майдані Незалежності. Бачимо тут людей, які загинули, їх достатньо багато, власне, близько сотні. Вже ці фотокартки зараз є просто під куполом Верховної Ради в кулуарах, під картиною оголошення незалежності України. Та біля українського прапора, який був внесений народними депутатами України першого скликання при проголошенні акту незалежності України 24 серпня 91-го року. І от є Нестор Шуфрич, представник фракції регіонів. Пане Шуфрич, скажіть, будь ласка. Ось такі історії зараз в Верховній Раді, там з'явились фото. Да? Правильно я кажу?
А, це я зайшов в ефір. Да, фото загиблих у протистоянні в Києві з'явились у Верховній Раді. Тим часом у захоплене будівлю Верховної Ради Криму пропускають депутатів. Про це Центр журналістських розслідувань повідомило джерело в парламенті. Вони пропустили депутатів до сесійної зали для роботи. Самі розумієте, для чого? Повідомило джерело, маючи на увазі, що депутати можуть відкрити сесію і прийняти якесь рішення по статусу Криму. І оце от дуже небезпечно. Якісь російські БТРи там уже в Криму зараз. Бачите, з Харкова перемістилось протистояння до Криму. Ну, тобто спершу був Харків, далі Крим. Будемо стежити за розвитком подій. Про журналістів, дивіться, я починав з цього, хоч це мала бути підводка до Дениса Бігуса. Денис здивувався, тому що йшлося про інших журналістів. Але журналісти вимагають від нової влади розпуску Верховної Ради. Група українських журналістів виступила з вимогою проведення дострокових виборів до Верховної Ради восени 2014 року. Про це йдеться у зверненні журналістів, які в розпорядженні Української правди. Ця Верховна Рада має понести політичну відповідальність за запровадження в Україні диктатури після ухвалення законів 16 січня. Окрім того, нинішній парламент перебрав на себе повноваження, яким не був наділений при обранні. Тому ми вимагаємо, перше, дострокових виборів до Верховної Ради. Дата має бути визначена протягом двох найближчих пленарних засідань. Вибори повинні відбутись не пізніше жовтня 2014-го за пропорційною моделлю і з відкритими списками. От ви бачите, хто підписався. Це дуже авторитетні журналісти в Україні: Олена Притула, Сергій Рахманін, Віталій Сич, Катерина Горчинська, Сергій Лещенко, Роман Скрипін, Тетяна Даниленко, Наталя Гомнюк, Мустафа Найєм. П'ятий канал, екс-редактор журналу «Кореспондент», «Дзеркало тижня», «Українська правда», «Київпост». От. Ось так виглядає звернення. Денисе, да. Ти підтримуєш це звернення? Абсолютно. Значить, можна додати туди ще підпис Дениса Бігуса з каналу ЗІК. Поскольку то, що парламент у нас став, слив в себя всю власть со всех сторон, да, и в последние несколько решений даже подменил собой почему-то судебную, ну, это недопустимо, и мы, в общем-то, как-то от одной недодиктатуры прыгнули к другой недодиктатуре, просто это еще и бардачно. Ты знаешь, какие их аргументы головные, что зараз треба выбрать хотя бы такой уряд, хотя бы такой парламент, це, чтобы нас легитимизував весь світ, щоб Європа сказала, що ми будемо працювати з цією владою. Тому що якщо вони подадуть відставку, то, грубо кажучи, прийдуть якісь анархісти. Ти в це віриш? Ну, они, в общем-то, тоже те еще анархисты. Да. Проблема в том, что вот это, у меня нет времени читать новости, да, но я говорил там с коллегами сегодня, насколько я понимаю, риторика господина Турчинова из несколькодневной давности, я вот только сейчас мы тут быстренько всех назначим, да, ну, чтобы как-то работало, и я все, я пошел, сместилась уже в сторону, ну, нужен еще месяц, еще хотя бы там полтора для того, чтобы все настроить. На самом деле такая риторика чревата затягиванием и тем, что, ну, давайте называть вещи своими именами. Никто, никогда, получив власть в отсутствие механизма ее смены, просто так ее не отдает. Тем более те люди, которые сейчас технически, да, будто бы к этой власти пришли, они нам известны, и они, в общем-то... Ну, він же каже, я тимчасовый, через месяц, как все стабилизуется, я перевестав. Нет, подожди, 5-7 лет тоже время. Да, ніхто да. не вічен, ніхто не вічен, говорить. В той же час народ каже, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Да. Тимчасовий уряд, він може так добре прикипіти до своїх крісел, це правда. Вот зараз это... я ще раз зроблю таку невеличку врізку для тих глядачів Першого національного, які з подивом дивляться, що відбувається. Ви знаєте, на каналі, де звикли любити владу, причому коли влада змінилась, то треба любити нову владу, а тут, знаєте, сидять якісь люди в якійсь студії. Ніхто нікого не любить. Да, ніхто нікого не любить. Ну, я вам хочу сказати, що наше завдання не любити, наше завдання інформувати, показувати всі гарні і погані сторони. Гарні сторони в цієї нової влади є. Це, в принципі, європейські політики. Ну, тобто, вони володіють кількома мовами, вони були в Європі, і вони визнані там партіями і так далі. Тобто, в них, принаймні, совка того набагато менше, ніж попереднього уряду. Це правда. Хто б зараз не прийшов до влади, перше, вони пам'ятають про те, як люди повели себе з попередньою владою. Але ця пам'ять може бути дуже коротка.
Правильно? Я вообще скептически очень отношусь к памяти народной, да, она даже не очень долгая, да, не говоря уж о памяти людей, которые будто бы должны бояться. Ну, взяти якогось опозиціонера, будь-якого, ну, наприклад, Княжицького. Да. Про всі його пригоди люди забувають через півроку. І він знову легалізується, і знову він чистенький, пухнастенький, і будь ласка. Так. Любой так. Я вообще, на самом деле, насколько я понимаю, да, я сижу в Межигорье, там, последний день, да, и до этого все было насыщено, поэтому я не читаю новости. Насколько я понимаю, у нас есть сейчас вот парламент, в котором, да, все как раньше. Ну, то есть, стоят портреты погибших, но те же люди ходят по тем же коридорам, те же там бывшие, наверное, да, теперь уже партийцы регионов говорят какие-то красивые слова с тем же выражением лица, которое у них было до этого. Те же бывшие оппозиционеры, а теперь там депутаты провластных фракций, тоже говорят что-то пафосное и точно так же жмут друг другу руки. На самом деле я в принципе не понимаю, как, ну, то есть у меня в голове плохо укладывается, как это все может происходить дальше. И точно так же давят там по несколько кнопок каждой. То есть в стенах парламента ни черта не изменилось, и мы почему-то должны с этим жить. Да? Только у них еще стало больше полномочий, больше ресурсов для того, чтобы что-то там друг с другом перетирать и договариваться. И, ну, конечно, это нужно изменить. Слухай, десь я в тебе бачив, тут це теж твоїх цитат понавиписував, там що нібито вже хтось тобі написав повідомлення, так, що Турчинов пропонує гроші за входження чи щось там в коаліцію. Ні. Чи як це правильно? Мені сразу, ну, не сразу, да, я написав, а потім там ще прийшло. Люди, как бы так изящнее сформулировать-то, да? Люди, козыряющие именем Турчинова и находящиеся с ним в не очень далеких отношениях, заходят на предприятие с настоятельным советом сброситься им деньгами. Ну, потому что, ну, типа, ну, вы же понимаете, вот новая власть, да, все поменялось, давайте договариваться. Перенаправляют финансовые потоки. В принципе, это то, что было, ну, да, раньше всегда, да, и это как раз, вот это то, чему надо положить конец. Плевать, на самом деле, на те имена, которые там звучат и сидят в креслах. Зараз в цей момент я продемонструю ще одне диво громадського телебачення, це дзвінок прямо з ефіру, прямо людині. Ось так. Ну, дзвонимо Ельвіні Сейдбулаєвій, журналістці з Криму, яка може прокоментувати телефоном про те, що відбувається у Радміні та Верховній Раді Криму. Там зараз гаряче і може бути щось несподіване. А може це все маневри? Будемо сподіватися. Ельвіна Сейдбулаєва поки що не відповідає. Ми телефонували заступнику спікера кримського парламенту, він пообіцяв прокоментувати пізніше, але поки вимкнув телефон. Ну, Ельвіна теж не бере трубку. Як це виглядає на класичних каналах, якщо навіть це прямий ефір? Там сидить ціла... Не бере Ельвіна трубку. Добре, ми передзвонимо її пізніше. Сидить редакція, яка через комутатори набирає це все, виводить. Якщо є дзвінок, тоді в підслужку, ну, розказую глядачам, в підслужку кажуть, у нас вже є дзвінок, і тоді ведучий, а тут сам, бачите, сидить. От як це так стається? Ви можете, наприклад, зараз вірватися до нас в кабінет на Суворова 2, зайти сюди прямо так натоптати, сказати, що я в ефірі, да, і ви будете в ефірі. На самом деле не можете, там такий суровий мужчина стоїть на вході. Що... Але там скляні двері, так що. А це да. Ладно, це все наші такі, багато подій відбувається, таких серйозних, ну, сміх – це захисна реакція. От ще раз цитата з твого Фейсбуку. Нас, нагадаю, Денис Бігус, це журналіст-розслідувальник, автор проєкту на каналі ЗІК «Наші гроші», да? Ну, співавтор, чи автор, ну, там, ви разом з Шалайським, чи як це сталося? Ми думаємо, да, вместе, да. Не нужна нам люстрація, нам нужна вибраковка. Я пишу даже... много грубых вещей, да. Да, ладно, це ж якраз ця історія про Турчинова там була, типу. Ну, ну як дійсно, насправді, я не знаю. Ну, от ти спілкуєшся з багатьма, а хто має бути прем'єр-міністр, спікер, ну хто? Я поняття не маю. Серйозно, на самом деле, мені не очень... Подожди. А от всі так, всі кажуть, що я ті плохі, а хто хороший, ми не знаємо.
Ну, может, хороших и нету. Давайте допускать этот вариант тоже. Ну... И на самом деле меня абсолютно не парит, кто будет там министрами и премьером. Меня парит, давайте как-нибудь откроем реестр. Да? То есть есть какие-то базовые вещи, которые позволят создать систему контроля над любым человеком, занявшим кресло. А кто именно построит себе или перепишет на себя это Межигорье или построит новое, да, и насколько это будет хороший свой человек, меня абсолютно не парит, потому что это по-любому плохо. Да. Важно, чтобы была система, да, чтобы были механизмы, защищающие от этого. И я не вижу сейчас ни малейшего намека на то, что эти механизмы как-то создаются или легализуются, если они уже созданы. Кілька моментів. От, наприклад, мені просто шлють люди, ну там, я це зберігаю, ці штуки в ефірі зачитую, да? Наприклад, сьогодні в Viber прислали. На пограничних переходах Краковец-Ягодин, Рава-Руска, як брали деньги з водителей фур, так і продовжують. К кому обращаться? Що змінилось? Одні нагребли стільки, що за один раз все вертольоти не вміщаються, а тепер других вскарблювати. Повідомляє абонент 094-910 і далі, ну це для того, щоб він зрозумів, що це саме його. Ну, власне, що змінилося в країні? Та, власне, поки що нічого. Риторичне питання, так. Да. Риторичне питання. Далі. Богдане, вітаю. У нашому рідному місті люди з банди, що били Таню Чорновол, залякуючи депутатів зв'язками з правим сектором, лізуть до влади. На цей час вони виступають з колишніми депутатами нашої України, яких сьогодні фінансує український вибір Медведчука. Свобода Дніпра вже провела з ними переговори. Це Дніпродзержинськ там. І тепер я і мої друзі не знаємо, до кого звертатися. Дніпродзержинськ патрулюється містянами, і ці люди, про яких я пишу, ці люди вже спробували приписати собі через кишенькову газету «Событие». Собі сьогодні вони вже виставили своїх тітушок біля міськради і роблять вид, що їх стримують. А в цей час підвозять їм їжу, алкоголь і гроші разом з міліцією. Якщо так далі піде, то свобода і правий сектор у рідному місті Яроша будуть заплямовані зв'язками з криміналом. Не знав, до кого ще звернутися, тобі написав тобі. Ну, окей. Я теж не швидка допомога, але як ти ставишся до того, що зараз, користуючись, так би мовити, от новою владою, люди, молодики їздять, там, кажуть, ми правий сектор, ми самооборона, захоплюють якісь офіси, там, не знаю. Ти чув про такі? Ну, ти розумієш, що після захоплюють такі офіси, я, як чоловік, який теж, по суті, сижу в захопленому якомусь офісі, навіть не знаю, що і сказати. В якому це ти? А, ти в Межигір'я? Ну так, да, я теж, ні, подожди, ну я теж сижу в офісі компанії КУС, компанії Танталіт, і там що-то, от, не знаю, скоріше негативно, да, я, как бы это сказать, я не готов оправдывать вот тот бедлам, который... Ну, це не попахує 17-м роком? 1917-м? Февралем. Это пока еще февраль. Февраль, да, еще пока не... Да. Это пока еще февраль. Я, слушай, дай мне еще... Ну, Богословская навіть каже, уберите матросов, матросню с улиц. Ну, там, ну, Богословская тоже там... Теперь понятно, кто такая Богословская. Я не совсем знаю, понимаю, почему именно мнение Богословское должно быть. Ну, вона просто озвучила, це цікава така характеристика. От дійсно, як після революції матроси, які виходили там і бачили кожного професора, ах, ти інтелігент, значить, ти проти революції, там, не знаю, грабували і все інше. Тобто, як Парубій сказав учора, багато людей, які взагалі приїхали після 20-го. Да. Їх раніше не було, тепер вони стоять з дубинками, такі модні, фотографуються з туристами і кажуть, що вони тут господи. За десятку? У нас, ну, сейчас вылазят все те проблемы недостаточной организации, которые были на этапе, ну, активных революционных действий, да? Угу. И, наверное, ну, не совсем корректно там как-то вот это вот все оценивать мне, да? Угу. Но мне все-таки кажется, что вся эта победа – это опять огромные ресурсы, огромные затраты и личный героизм. Ну, то есть, вот все поднялись и до последнего выдоха выдавили, а не какая-то вот системное построение и организация. Поэтому сейчас, конечно, в отсутствии организации всякой пены и накипи будет очень много. Ну, і вже і так, ну, есть. Зрозуміло. А тобі, ну, як тобі ці всі набіги на дачі колишніх можновладців? Там? А я не очень много об этом знаю. Прийшла смс-ка. То есть я единственная дача, на которую я и сам-то набежал, да, это вот Межигорье, а новости я не видел. Угу. Ну, то есть я знаю, что ездили к Клюеву, но уехали.
Во всяком случае, когда я об этом читал, еще уехали. Тому, ну, а тем часом кажут, что братство захопило офис Юрия Янакиевского. Какой? Ну, на Подолі, на Рильському. Там вигнали квадроцикл, виносять ноутбуки, це повідомляють туди сусідні адреси. Когда мы зашли... Юрий Іванющенко, Юрий Інаківський, це, ну, відомий олігарх для тих, хто не знає, хто це такий, один з фінансистів, да? Ну, не фінансист, як це... Один із бізнес-партнерів і присматривающих за компаніями. Да. Семейно. На самом деле, вот я когда зашел, а я так понимаю, я один из там, первых зашел вот в это админздание, да, там тоже был такой погром, бедлам и все остальное, но документы никому интересными не показались. Поэтому сказать, что меня сильно лично беспокоил вынос или там вывоз квадроцикла, нет, хотя это, конечно, паршивое свидетельство, ну, нехороших тенденций и явлений. От поки ми говоримо з тобою, Турчинов дав доручення застосувати всі заходи для захисту громадян у Криму, деблокування захоплених у Сімферополі будівель. І... Що він не має в виду? Ну, що він має на увазі? Ну, чи буде армія, і чи міліція, чи той самий Беркут, який вони розформували, тепер сформований, ідіть, ребята, і лупіть своїми берцями друге м'ясо? Ну, це, не, ну, це та ж сама неправильний підхід. Тобто не може бути президент для півкраїни. Через те кажуть, що потрібен бути якийсь, ну, не Юлія Тимошенко, яку, наприклад, на Майдані стояли люди зі сходу, з заходу. Як тільки почали, ну, батьківщина окуповувати крісла і все інше, схід тут же сказав стоп, а далі ми не з вами, ну що це таке, да? Тому потрібна, очевидно, фігура, ну, яка сама або зі сходу, або, наприклад, ну це ми зараз фантазуємо, я фантазую, але тепер про застосування сили. Що значить застосувати всі заходи для захисту громадян у Криму і деблокування? Це, ну, просто якась обща декларація? Или... Дав доручення. Кому? Ну, мабуть, МВС, СБУ і так далі, всім силовим структурам. Авакову, своєму дружку. Да. Будівлю Ради міністрів Автономної Республіки Крим і парламенту автономії захопили 120 професійно підготовлених невідомих осіб з автоматичною вогнепальною зброєю. Автоматичною вогнепальною зброєю, заявляє народний депутат фракції УДАР, колишній голова Радміну автономії Сергій Куніцин. Отже, в Криму там... Там дуже все серйозно, ми будемо стежити за цим, ми стежимо за стрімом каналу АТР, іншими стрімерами, і я готовий особисто виїхати в Крим стрімити. Поїдемо? Після Межигір'я, да, Денис? Ну, бо, знаєш, ці бумажки дочитати. Ну, чи ти будеш просто, ти ж розслідувальник, ти ж не репортер, тобто ти будеш потім розслідувати, якщо що, не дай Бог що. Ладно. І лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський заявив, що вони займуться Кримом після того, і якщо центральна влада виявиться безсилою. Про це написав на своїй сторінці в мережі Facebook. Давай зразу ми так вміємо. В нас тут такий корч. Корч вводиш і тут. О, Корчинський. І от ми можемо прямо показати на плазму, да? З плазми ж іде у вас. От. Це попередня, да? Інформація чи не попередня? А, ось, написано. Керівництво Верховної Ради вирішило підсилити промосковських сепаратистів, фальсифікувало постанову Верховної Ради і випустило з тюрми Маркова. Це щось інше. А, от, силові міністерства допустили захоплення Верховної Ради Криму. От, да. Можете зайти, є навіть запис за телефоном, але ми не будемо його прямо тут озвучувати. Я, звісно, дико звиняюсь, а взагалі має смисл слухати те, що говорить Корчинський? Ну, серьезно, это человек, который располагает на сегодняшний день каким-то ресурсом для того, чтобы... Я понимаю, что у него есть интересная книжка про боевые действия далеких прошлых лет. Я читал, симпатично, но сейчас... Ну, между іншим, він був оголошений в розшук, значить, його розглядали як якусь фігуру, яка може бути причетна тоді до подій 1 грудня на Банковій. Ну, он вполне возможно и был как-то причастен, хотя знакомые его в это опровергали. Но причастность к... забрасыванию камнями в переулке и возможностью развернуть там какие-то силовые действия в Крыму, да. Это, ну, разный масштаб явлений. Ну, от Корчинський пише в Фейсбуку, що в зв'язку з загрозами державності на півдні здійснюється запис до мобільних загонів захисту української державності. Загони діятимуть в координації з місцевими самооборонами та центральними силовими установами України. Ну, і от тут і Корчинський каже, аби нас не звинувачували в провокаціях, то ми займемося Кримом після того, як центральна влада виявиться безсилою. Тобто він такий от пророк. Дмитро Корчинський був недавно, кілька днів. Я зараз знову намагаюся дзвонитися з нашою колегою з Криму, Ельвіна Сейдбулаєва. Можливо, тепер вона візьме.
Алло, Ельвіна? Алло. Ельвіна. Да. Добрий день, це Богдан Кутєпов, Громадське, ви в прямому ефірі. Приділіть нам буквально і нашим кільком тисячам глядачів увагу. Скажіть, що відбувається зараз в Совміні в Верховній Раді Криму? Зараз я знаходжусь недалеко від Совєта Міністрів Криму, це десь 100 метрів. Територія Совєта Міністрів повністю оцеплена сотрудниками міліції. Здесь, по їх інформації, захватили Совет Міністрів, повісили флаг Російської Федерації. Также по их информации, что Совет Министров захватил более 60, более 60 снайперов, ну, более 60 человек, среди них и снайпер. В 5 часов утра подняли тревогу и вызвали всех сотрудников милиции. Ну там напружена обстановка зараз, да? Ну наскільки там все серйозно прямо ці секунди? Ситуація напружена, но местные жители не до конца не понимают, что вообще произошло, потому что здесь закрыты и магазины, и банки, и здания Украинского театра. Полностью территория оцеплена, не пропускает ни машин, не допускает ни журналистов. Такая вот ситуация. Что вы знаете о БТРах, российских БТРах? Буквально где-то полчаса тому назад мне позвонили знакомые, что недалеко от Симферополя, это село огромное было, местные жители увидели 6 БТР. Скажите, а внутрь сейчас запустили только российскую прессу? Совет министров здесь никого не видно. Никого допустили, кого не допустили, но известно, что Верховной Раде допускали несколько депутатов, и буквально в течение получаса премьер-министр будет давать пресс-конференцию и объяснить, что стало причиной, если вот такая. А, то есть скоро будет пресс-конференция, да? Да, будет пресс-конференция. Хорошо, спасибо, будем держать с вами связь и следить за событиями в Крыму. Спасибо. Дякую. Ельвіна Сейдбулаєва. Відкрито провадження за фактом захоплення у Криму будівлі Верховної Ради та Ради Міністрів. Про це ОНН повідомили у прес-службі Генпрокуратури. От є генеральна, а чого ОНН? Не ОНН, а он просто відкрито провадження, є сайт Генеральної прокуратури вже. Ви знаєте, там тепер генеральний прокурор Махніцький, львів'янин, до репутації якого теж, до речі, є багато претензій у львів'ян і в українців. Але, власне, сьогодні от, там констатується двома групами по 10-15 осіб у кожній. Бачите, Куніці написав про 120 людей, а Генпрокуратура каже, що це десь ну, 30, грубо кажучи, людей. Да? На місці перебуває керівництво прокуратури Автономної Республіки Крим, Головного управління МВС України в Криму, СБУ. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції. І що? Будуть кричати «Міліція з народом! Міліція з народом!» Не знаю, як на ці повідомлення реагувати. Сподіваюся, що не дійде до втручання Корчинського і влада зможе якось навести. Це дуже серйозно. Вчора тут в цій студії сидів Міхаїл Саакашвілі, який сказав, що це абсолютно такий от путінський кремлівський сценарій. Ну, тобто да. Провокація, там нібито в них через Крим, а тоді там, ще Придністров'я, можливо, не Придністров'я. Ну, це вже якісь... Не знаю. Не знаю. В любом случае, есть разница между там, вышедшими к Верховной Раде в Киеве да, десятками тысяч людей и просто двумя десятками человек с автоматами, захвативших да. Дом Совета. В Киеве все-таки это был мирный протест, это правда. Там были... Ну, стоп. Про коктейлі Молотова ми мовчимо. Це вже коли... Подожди, я скорее о том, что он был массовый, ага. Да, а не ну, спланированная какая-то четкая да. спецоперация. Да, от нам уже Вадим Гринчак, фейсбук-користувач, пише, бери мене до Криму, я буду твоїм помічником. Збирається. Так що Корчинський... Ти забереш роту быстрее Корчинського. Да, Корчинський набирає собі, а ми оцей. І ще Тетяна Комарова пише, насчет Востока України, я сама із Луганська. Живу в Киеве с 94 года. Поймите, люди там не черствые, не глупые и не инертностью это называется. Людям тяжело психологически и душевно каждый раз вверяться, а потом разочаровываться. Потому проще жить вот так, вот зарывшись в себя и не вникая особо. Так не больно. Ну,
Да, так, а речь идет о том, что не надо вверяться, чтобы потом разочаровываться, да, нужно как-то... Вы сейчас критично, да, ставитесь до влады? Ну, во-первых, да, во-вторых, нужно вкладывать силы не в людей, которые всегда подводят, да, ну, не приведешь ты просто хорошего политика внезапно из ниоткуда, а если приведешь, ну, то есть, если в сегодняшние украинские условия закупить, не знаю, дивизию идеальных финских чиновников... там, сферических вакууме, да, кристально честных, то через 2 года вы получите наш украинский кабмин. Потому что ну, как это самое, ну, атмосфера такая, да, вот атмосферу надо менять, систему надо менять, нужно менять подходы, потому что воруют же по-прежнему, что там, что там. Ну, от систему меняют наши депутаты, домовляются, я покажу зараз шматочок, це Олена Бондаренко, це мені прислали, прийшла в парламент і собі спокійно сидить. То Тар'ял Васад зачинять, чи то якийсь? Ні, то я плутаю. Ну, да. Это определенно Бондаренко. Да, определенно Бондаренко. Ну, трошки невдала фотографія, чи навпаки вдала, я не знаю, як її трактувати. Але факт той, що до Бондаренко дуже багато претензій. Вона в інтерв'ю німецькому виданню сказала, що дії Беркуту були недостатньо жорсткими. І це було вже після розстрілів цих людей. Да. Да. А потом она сказала, что Шпигель ее просто не совсем правильно понял. Она, конечно, имела в виду не это, и это было уже после того, как внезапно оказалось, что все поменялось. Да, что можно домовлятися с владою, да. И после этого Шпигель надав расшифровки и сказал, что таки вона казала. Це, да, и... я этого не видел. Да, сказала, что ребята... Ну вот опять-таки, да, вот у нас есть рада законсервированная... Такая же, как была. И в ней ничего не изменилось. В ней те же люди в кулуарах друг с другом жмут друг другу руки и целуются в щечку. И договариваются, и договорятся. Денисе, давай ще трошки по твоїх постах на Фейсбуку. Ти дуже активний. Є. Хто не знає, то Денис Бігус, його дуже легко знайти в Фейсбуку. Прізвище не розповсюджене. Бігусів, я так знаю, там не дуже багато. В Україні серед відомих бігусів, мабуть, тільки ти. Ну, добре, всіх твоїх родичів, да. Але дуже активно Денис дуже влучно завжди характеризує різні речі. Ну, наприклад, ти зайняв таку критичну позицію щодо звільнення Павліченки. Вони вчора виступали на Майдані. От ти запропонував, зрозуміло, з сарказмом, звільнити Лозинського, да? Бо він теж зб'ют і теж можна віднести до політичних в'язнів. Чому ти вважаєш, що неприпустимо такі речі проводити у Верховній Раді? От звільняти... Тому що це не функція Верховної Ради взагалі і в принципі, во-первых, да? Во-вторых, ну, то есть, чорт, ну, это же нонсенс, это же... чушь не меньше, чем вот те вот законы от 16 о амнистии, которые должны были вступить в силу после публикации определенного сообщения на сайте Генпрокуратуры. Да. То есть это бред. И освобождение решением Верховной Рады это тоже бред. Дело можно, я не знаю, там, отправить на перерассмотрение, да, на дорасследование. Более того, можно отправить дело на дорасследование, при этом изменить санкцию, чтобы люди... Хотя это тоже неправильно, потому что это статья, это умышленное убийство, да, чтобы люди не в ходе этого там, дорасследования не находились в СИЗО. Ну, вообще нет, так тоже нельзя, но это хоть какой-то компромисс. Но просто взять и выпустить людей, которые, как бы там ни было, да, сели за умышленное убийство, там статья, да, в котором не было никакой политики. Да, и это дело, здесь есть разные мнения, да, но... Ну ты уважаешь их вину целиком доведенной. Я считаю их вину достаточно доказанной, да. Ну, в общем, у меня даже слов не находится. Это настолько какой-то... Это оскорбительная подачка людям, да. В данном случае подачка фанатскому сектору, который много сделал, который организовался, на Ультрас, структуре, да, которого, да, на структуре Ультрас было многое построено и многое держалось вот в ходе революции. Но важно понимать, что это действительно просто вот с барского плеча. В том числе кинули. Люди гинули за то, чтобы дотримувались закону, а не майданної демократии. Коли хто, наприклад, найбільше виступав на Майдані, тому більше посад, тому більше уваги. А хто менше виступав, тому нічого.
Ну, что-то типа того. У нас, по-моему, там такой министр культуры забавный, да? Я краем уха слышал. Евген Нищук, да. Хотя люди вымогали Леся Подрывянского министерства культуры. Это так круче. Нет, я какую-то хорошую шутку слышал, связанную с... Нищук — это тот, кто там эти пластинки крутил, да? Ну, то и ведущий Майдана. Ага, да. Ведучий так Майдан. Вот, есть классная шутка назначить министром топлива и энергетики человека, который отвечал за дизель-генератор сцены. Это, в принципе... Не, або який розливав по коктейлях Молотова... А там я б уже подумав, може, даже бензин, согласился. Бензин, да. Добре, ще питання від Андре Квадро, якийсь такий псевдонім людини до тебе, по документам з Межигір'я. Чи будуть опубліковані, знайдені там досьє на політиків? А там, нема. Я сразу могу сказать, я во всяком случае не видел и даже не слышал от коллег, чтобы там были досьє на политиков. Это компании, которые занимались сугубо, ну, там, хозяйственной деятельностью, да, мы можем, там очень много есть, да, и это, пожалуй, самое важное, данные для того, чтобы составить карту имущества и карту компаний, которыми владела семья, да, здесь в Киеве. Другое дело, что мы обо всех этих компаниях уже так как бы знали и писали, но это нашло свое подтверждение. Но досьє нет, там не было досьє. Прям досьє. Там ну, есть перечень фазанов. В принципі, є ж така здогадка, що насправді якісь най-най-най небезпечніші документи вивезли. Ну, тобто, може бути, в принципі... Я уверен, что если там уходили все в огромной спешке и панике, да? Видно просто по раскуроченным там компьютерам, от которых сощелкивали винты, выносили, да? Видно по полкам, с которых, ну, сумки выгребали, все. В том архиве, да, который мы нашли, там стояли сумки под паковку. То есть часть из них явно запаковали, там, вывезли, часть просто не успели. Но вполне вероятно, что что-то по-настоящему сверхсерьезное куда-то увезли. С другой стороны, ну, если смотреть на Виктора Федоровича, то ты понимаешь, что ну, количество, объем багажника ограничен, и заполнить его золотишком или досье на тех, кто остается, я так думаю, он бы предпочел золотишко. Ми нічого не знайшли. Ну, що треба зробити з цими всіми резиденціями? Там існують різні варіанти, там дитбудинок, сиротинець, там музей. Там нічого, ну, на самом деле, із вишеназваного зробити не можна, тому музей корупції, ні? Ну, сильно жирняково и коррупционно для музея коррупции. Хотя Хонку, на самом деле, залить парафином и оставить как есть, это хороший вариант. Я не знаю, что там можно сделать с практической точки зрения, потому что, ну, это как дендропарк София, оно огромное, и ни под какую больницу его на самом деле не переделать. Что касается многих прочих объектов, то была, вот там, я видел запись о хорошей идее, которую всецело поддерживаю, это коммерческая продажа с аукциона, причем с открытого аукциона, с направлением средств в бюджет. Ну, это наиболее, в общем-то, мне кажется, адекватный ход. Добре, у нас есть новости, новый уряд Украины может подписать угоду про ассоциацию с Европейским Союзом за тиждень-два. Про це заявив народний депутат України і кандидат на посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції Борис Тарасюк. Фракція «Батьківщина» повідомляє «Інтерфакс Україна». Якщо Європейський Союз наполягатиме на підписанні угоди на рівні президента, то це може затягнутися і після президентських виборів. Якщо така умова не висуватиметься, то думаю, що уряд буде готовий підписати угоду за тиждень-два, сказав Тарасюк журналістам. Така історія. А тим часом, давай подивимося, у нас є стрім Сергія Андрушка з Верховної Ради, з кулуарів, зокрема, він розказує про цей плакат, про кнопкодавство. Добрий день, це ложа преси. Щойно в ложі преси вивісили плакат «Кнопкодави на нари». Вивісили журналісти в ложі преси для народних депутатів, щоб вони спостерігали новим плакатом. Під час у парламенті відбувається заява обговорення ситуації щодо Криму. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу зараз звернутися до всіх громадян України. Шановні українці, браті і сестри, сьогодні наша революція, наш Майдан проходить не менше випробування, аніж це було 22 лютого, 20 лютого, коли вбивали наших помер.
Зараз я попрошу редакторів підготувати відео таке для розбавки цих всіх серйозних речей, там, де російські хокейні вболівальники, ми пропустили цю інформацію, підтримали Україну. Ну, відео вже гуляє фейсбуками, але от як свідчить практика, не всі читачі фейсбуку, глядачі громадського, і навпаки. Тому тим часом, поки готується відео, я хотів би розказати ще наостанок, Денис, ти до нас прийшов в гості. Денис – один з тих активістів, журналістів, які, ну, журналіст-активіст, який під час революції працював більше навіть як активіст. Він збирав гроші, займався закупкою необхідних медикаментів, розвозив їх по місцях, де вони потрібні. І врешті-решт організував склад медикаментів фізрозчин, чи фізраствор там, правильно. Да. Розкажи про це, для чого, скільки той склад буде діяти і що ви робите з медикаментами зараз? Ну, для чего, по-моему, как бы и рассказывать смысла нет, хотя все получилось достаточно случайно. Сейчас мы, ну вот у нас очень много забрала детская онкология и, по-моему, ожоговая в Ахмадете. Да, у нас, мы что могли дать таблеточкам. В общем, и целом, к счастью, да, к огромному, то, что мы закупили, собрали, и то, что нам потом донесли люди, потому что, ну, надо было куда-то донести, да, оно не пригодилось. Поскольку основной наш ассортимент, так уж, ну, сложились обстоятельства, относятся к каким-то там, к травматическим полевым ожоговым вещам. Поэтому сейчас просто по там, заказам раздаем понемногу туда, где это надо. А плюс у нас очень хорошее сложилось, там, не отношение, практика сотрудничества с еще одним активистом, это Арсений Финберг, у которого есть автомобили и волонтеры готовы возить. Поэтому на последние несколько дней мы в основном, там и прошлую неделю, мы в основном просто оперативно доставляем в больницы то, что нужно для тяжело больных вот здесь вот и сейчас. Поскольку денег прислали очень-очень много, да, и их до сих пор хватает для закупки, ну, каких-то дорогостоящих препаратов, на которые нет времени собрать деньги заново. Так что мы перекрываем такие деньги вот операции. Деньги присылали разные люди? Ну... Це не Госдеп США? Это не Госдеп США. Ні. Я кажу, що Госдеп США фінансував всю революцію. Ну, якщо це Госдеп США, в чому я сумніваюся, то могли б і побільше, звісно. Ага, так, да, ясно. Ну, такий невеликий трон. Дякуємо. Денис Бігус був у нас в студії. Лака. Денис, наостанок, таки не втримаюсь, запитаю тебе про канал TVI. А що ти мене хочеш? В принципі, TVI досить об'єктивно висвітлював події. Денис, колишній журналіст телеканалу TVI, як і значна частина команди громадського і так далі. І от наш колега Артем Шевченко, колишній директор каналу TVI, тепер каже, що сьогодні можна стверджувати, що правильними були події з його рейдерським захопленням. От, тому що насправді, якби вони цього не зробили, то канал би хтось... Ти ж зробив розслідування про рейдерське захоплення телеканалу TVI. От. Може, справді треба послухати Артема і інколи дозволяти такі рейдерські захоплення, як ти вважаєш? Я на самом деле, ну, я там писав, я не вижу связи між тим, що могло би, будто би, случиться би тоді, ну, якщо б не було захвата, потому что, ну, там нет вообще никаких доказательств, да, и с сегодняшними событиями. В принципе, ну, не знаю, для меня... Цю историю варто доводить до конца? Мы знаем, что лондонский суд засудил до полтора года. Мы ждем... Нет, ну, на полтора там, года господина Альтмана осудили за издевательство над лондонским судом и пренебрежение его решениями. Ага. То есть это не дело ТВАЙ, это пока еще только неуважение к суду. Кстати, оцените, в общем-то, да, чувство собственного достоинства британского суда, который за неуважение к нему просто может вот так вот полторашечку накинуть. Накинуть, да. Поэтому решение по ТВАЙ нам еще ждать и ждать. Я так понимаю, это, ну, хоздело, и оно явно не быстрое. Но да, я надеюсь, что и оно будет доведено до конца. Дякую. Денис Бігус, журналіст-розслідувальник, збирач медикаментів для Майдану і тепер уже... Збирач не тільки для Майдану. Не тільки для Майдану. Дякую, Денисе. Окей. Да, в нашому...